Вітаємо, друзі, субота, ранок, ранній. В цю пору для вас працює програма «Годинник». І з вами незмінні ведучі Іванка Гамірзоєва. Та Ян Андрусенко, який забув, яка сьогодні дата. А сьогодні 10 лютого, вже 10. Отже, незабаром зима закінчиться. Але цього року у нас зими на один день більше, на вже високосний рік. Так. Тому ще трошечки, і вже буде весна, потім літо, ну а потім знову осінь, зима і все по-новій. Але очікувати щось приємне завжди дуже мені подобається. Я чекаю на весну. Знаєш, я тобі так скажу, вже навіть ось цей запах якоїсь весни вже десь витає у повітрі, ти його так відчуваєш потрошку. Так, особливо, коли на дворі лютий, температура якась плюсова, трошки йде дощик, ну, наче весна, але ми розуміємо цю підступну погоду, що в будь-який момент небо заполонять хмари, піде сніг, піде град, піде все, що може, і знов буде якась зима. Тому просто чекаємо і взагалі очікуємо лише найкращого, як від погоди, так і від життя. Мені здається, це самий нормальний такий вибір. Так, але з приводу погоди ти цікаво сказала. Знаєш, пам'ятається, на тижні якраз і була така погода, коли град пішов. Спочатку зранку сонце, потім в обід дощ, через 10 хвилин сніг, ще через 10 дощ зі снігом. І ти такий, а як я вдягнувся, що відбувається? Допоможіть, будь ласка, синоптики, чому ви мене обманюєте? Казала ж, ніби не буде опадів, але маємо ось. Маємо те, що маємо. Але я ж ще раз повторю, не треба сумувати. Неважливо, яка погода за вікном, важливо, в якому ви настрої. А якщо у вас гарний настрій при будь-якій погоді, значить, ви щаслива людина і все у вас буде добре. А щоб цей день став ще добрішим, ми будемо зараз розповідати, що ж сьогодні можна відсвяткувати. І, до слова, є сьогодні новий рік. Та незвичайно, китайський, але дуже багато людей також його святкують. А у Китаї взагалі на Новий рік відбувається масове таке гуляння, масові відпустки. Ну, саме ж на китайський Новий рік всі працівники беруть собі відпустки, їдять до рідних. Там завжди в цей день по кілька мільйонів людей в аеропортах вилітають, залітають. Там відбувається щось супер незвичайне. Тому зараз про нього будемо дізнаватися трохи подробиць. Отже, точна дата святкування китайського Нового року розраховується згідно національного календаря Китаю. Свято включає ряд барвистих заходів, традицій, паради і салюти. Історія свята базується на стародавній легенді про люте чудовисько, що приходило у Новий рік. Китайський Новий рік за традицією Чуньце, що значить свято весни, є для китайців найголовнішим святом. Його відзначають вже більше 2000 років. Воно приходиться на перший новий місяць першого місяця року, між 12 січня і 19 лютого. З введенням григоріанського календаря це свято почали називати святом весни, щоб відділити його від нового року за західним стилем. У побуті Чунь це називається нянь, а нянь значить рік. Ну і, власне, ніч на Новий рік китайці називають ніч зустрічі після розставання. Для них це саме важлива мить року. Вся родина збирається за святковим столом, який вирізняється багатством і різноманіттям страв. Це вихідні дні. Новорічна вечеря не обходиться без страв з курячого м'яса, риби та доуфу, соєвого творогу, який ми називаємо тофу. Тому що в китайській мові назва цих продуктів співзвучні зі словами, що означають щастя і достаток. Ну, взагалі в Китаї багато приділяється уваги саме таким і словам, і речам, які нібито приносять чи означають щастя. Багато, я багато чула про те, я знаю, що у них цифра 7, яка у нас означає вдачу, в них вона не означає вдачу, і взагалом вона їм не подобається, і мені так завжди було цікаво, чому це так. Дискримінація цифри 7. Ну, взагалі, свої традиції, мені здається, що кожні традиції у кожній країні, у кожного народу є унікальними. Тому поцікавитися, як відзначають китайський Новий рік, а особливо, звичайно, хотілося побувати на китайському Новому році, побачити у ті паради. Я коли, ну, просто там сюжетики в Ютубі якісь дивилася, бачила, як величезних драконів таких несуть, там все відбувається, а салюти, які там неймовірні. Ну, взагалі, я б хотіла таке побачити наживо. Там все горить, все палає, люди йдуть, народу просто купа. І, звичайно, всі ці дні там просто всенародні такі вихідні.
Ну, я з тобою погоджуюся, знаєш, запишемо там ще в наш окремий блокнотик подій, які ми зробимо після війни. Поїдемо ще в Китай на китайський Новий рік. Власне, ти сказала про дракона. Це так, це, напевно, що найголовніший атрибут, який ось асоціюється виключно з китайським Новим роком, так? Або ще... з китайськими мультиками різноманітними. Там також дуже багато драконів ну, було. Іванка просто любить фільми. Я люблю мультики. До цього ми повернемось трохи згодом, трішечки спойлерів. Mortal Kombat, зрештою. Дракон. Ух. І ще й фанатка комп'ютерних ігор. Так, щось я відволікся, про що це я? А, про драконів. До речі, Іванко, чи відзначаєш ти цей Новий рік, ось східний Новий рік, саме китайський? Ну, звичайно, ні. Чому я буду відзначати китайський Новий рік? Якби я була в Китаї, я б його відзначала. Мені вистачило звичайного Різдва, звичайного Нового року, я то відзначила, і тепер буду чекати вже якихось наступних свят, які будуть відзначатися саме у нас. А то буде якось дивно, що я одна в Синельниковому бігаю з якимось драконом і відзначаю свята. Я то розумію, що у нас місто специфічне таке, там можливо все, але не настільки. Ну, а чому б ні? Привід для свята, все ж таки, ти, до речі, про це, власне, сказала перед початком цієї новини. Чому б ні відзначити? І цікаво, що так, для них це ще й, здається, цей рік же теж рік дракона, і в них тут так і дракон там, і дракон тут, і взагалі Боже, у драконів якийсь буде, напевне. Боже, там такий символізм відбувається, я уявляю, там просто вони мають бути найщасливішою, найякоюсь багатшою нацією цього року, весь рік має належати саме їм. І я ж там дивилася, в них же є ще якийсь свій календар, там 4000 якийсь рік вже йде. А так, до речі, так, так, в них там, же, там купа дуже цікавих календар. Речей відбувається. Ну, мені здається, в Китай варто поїхати принаймні заради цього, відсвяткувати Новий рік, дізнатися і так, скажімо, відкрити для себе якусь таємничу таку завісу східної культури. Їдьмо. А перед тим, як їхати, звичайно, можна поїхати на автомобілі і можна йому дати ім'я. Знаєш чому? Тому що сьогодні, 10 лютого, у нас проводиться день «Дайте ім'я своєму автомобілю». Нікого не дивує, що власники великих човнів, катерів і яхт завжди дають їм імена. То чому б не назвати свій автомобіль? Вибір імені, однак, повинен бути зроблений з обережністю. Пам'ятайте знаменитий вислів «Як ви судно назвете, так воно і попливе». Кожне авто має свій характер. Дайте вашому автомобілю ім'я, яке було б належним відображенням його імені. Індивідуальності, а також ваших щодо нього побажань. Як правило, чоловічі імена для хлопців, жіночі для машин, на яких їздять дами. Хоча, звичайно, ніяке це не правило. Вибір імені – справа виключно вашого смаку і ваших уподобань. Але пам'ятайте, у автомобілів теж є ж почуття. Знаєш, що у нас за автівка на картинці щойно була? Ну, я, до речі, не надто автомобіліст, тому я тобі знаєш, віддаю, що це за картинка, віддаю що це лаври автівка? Переможця. Це Chevrolet. Але «Імпала» 1967 року випуску. І це не просто автівка. Саме на цій світлині автівка з серіалу «Надприроднє» про Сема та Діна Вінчестерів. І ця машина в них мала своє ім'я. Вони постійно зверталися до неї за іменем. І вона, можна так сказати, була одним з також головних персонажів цього серіалу. З приводу ім'я автівки. Чи є в тебе автівка? І якщо є, як ти її називаєш? Ну, нещодавно ми казали, що в мене навіть нема прав, але окей, нехай в мене ну, є можливо, автівка. Там. Ні, в мене нема автівки, ну, нічого. А от якби була, якби я можу називати чужі автівки, чому би і ні. Окей, тоді таке питання. А якби була, якби ти назвала? Чи задумувалась ти над цим? Ну, я не знаю, яка в мене буде автівка. До цього треба підходити дуже так з розумом, з відчуттями. От яка буде, так вже подивлюся на неї, так послухаю, що вона мені буде казати. Що вона підскаже, так і назву. Я тобі більше скажу, знаєш, читала про те, що жіночі там імена для дам і навпаки. І що ось ти казала, що чоловічі там для хлопців. Я тобі так скажу, у мене у мами є автівка, і першу автівку називали чомусь Колян. Чому її називали так, я не можу тобі сказати. А потім друга автівка, яка з'явилась, це, скоріш за все, я так допущу цю ідею, її називав молодший брат, чомусь назвав її Маус. Чому Маус? Так? Як так. Мікі Мауса? Просто, або просто Миша? До речі, не знаю, чи Мікі Маус, треба буде запитати. Ну, запитай, після ефіру. Я тобі потім скажу, чому Маус, але, знову ж таки, мені просто цікаво, чому така розбіжність? Тут Коляна, тут Маус. І ну, напевне, то, що Коляном називали батьки автівку, а ту вже молодший брат, молодшого брата.
така фантазія, так вирішив. Ну, до речі, ось це туди, знаєш, з приводу новини до назви автівки. Цікаво, цікаво. Ну, а ти як би назвав автівку? Взагалі, чи є автівка, яка тобі подобається? Чи плануєш ти взагалі кермувати? Чи ти з водієм будеш їздити по-багатому? Гарний жарт, я зацінив. З приводу керувати, ну так, я думаю, прийде час, коли потрібно буде здати на права, отримати їх, отримати автівку, купити. Яку автівку, ну, навіть не знаю, можливо, якийсь там джипик такий, не навіть там солідніший. Джипик, от хлопці, яку ти автівку хочеш? Та якийсь джипик, а потім що-то про дівчат говорять, як вони машину хочуть. Ні, ну просто, ну почекай, ну ти спитала, я тобі відповів. Ну, от якось так, не знаю. З приводу назви, ну банально, напевне, що 100% всі, знаєш, так, по дефолту, називаємо це так, називають автівки «Ластівка». Але я б, напевно, так не називав, я би щось вигадав оригінальніше. Але, як ти сказала, посилаюсь на Іванку, на її фразу, що потрібна спочатку машина, а потім будемо щось так, вигадувати. Так, треба ж з нею познайомитися, потім якось назвати вже. Це ж набагато відповідальніше, ніж давати ім'я своїй дитині. Ім'я дитині ми вигадуємо ще за багато-багато років до того, як народжується дитина. А от до автівки треба підходити з усією відповідальністю. А прикинь, якщо автівці, ти сказала, що є почуття, не сподобається. Ну, це знаєш, щось із Стівена Кінга, вже Керрі і все таке інше. І от фільм, де автівка всіх вбивала. Доброго суботнього ранку, шановні друзі. Там була така історія. До речі, помітили, що сьогодні ми спілкуємося багато про кіно, і це теж не випадково, адже сьогодні Всесвітній день кіно. Академія кінематографічних мистецтв і наук заснувала Global Movie Day – день, коли шанувальники кіно в усьому світі можуть відзначити свої улюблені фільми і поспілкуватися з членами академії та кінематографістами через соціальні мережі. Інавгураційне свято було проведено за день до 92-ї церемонії вручення премії «Оскар» у 2020 році. Відсвяткуйте Всесвітній день кіно цього року, обговорюючи фільми, які надихнули вас, публікуючи свої улюблені фрази з фільмів або найвеличніші кіноплакати всіх часів, переглядаючи улюблені фільми з друзями та родиною, або відкриваючи для себе щось нове. Ну а зараз давайте дізнаємося, що ж полюбляють дивитися мешканці та гості Дніпра. Фільми – це чудова можливість відволіктись від буденності, провести декілька годин з радістю. До того ж, індустрія кіно зараз може запропонувати глядачам будь-що на їх смак. Починаючи від історичних фільмів і закінчуючи комедіями. А от яким фільмам дніпряни віддають перевагу? Ходімо, дізнаємось. Який ваш улюблений фільм? Мій улюблений фільм – це «Волк з Уолл-стріт». Чому він? Тому що така дивовижна історія успіху, яка демонструється у фільмі, вона мотивує самому зайнятися банківською справою і заробляти мільйони на корпоративи, викликати карликів, ось, і просто бути багатою та успішною людиною. За це і вип'ємо. Я нічого, чесно кажучи, не дивлюсь, ютубчик в основному. А взагалі улюблений фільм, напевно, «Метод Хіча», був такий з Вілом Смітом. Поряд з нею я сам не свій. Я полюбляю турецькі серіали, і зараз я дивлюся «Зімородок». Пліткувати не можна, розмовляти з чоловіками не можна, особливо з чоловіками. А з ними можна? З ними можна, вони не чоловіки. Ой, я люблю це турецьке кохання. Мені дуже подобаються ці емоції. І мені подобається, що серії в турецьких серіалах по 2,5 години. І там неможливо нічого пропустити. Навіть якщо я відволіклася, я повертаюся, я все розумію, що відбулося у серії. Я рідко дивлюсь кіно, але мені подобається «Пірати Карибського моря». Джонні Депп грає. Він сам по собі людина непоганий, як актор ще дуже крутий. Кажуть, що у нього після «Піратів Карибського моря» тепер у кожній наступній ролі також спостерігається ця п'яна, ну, як походка. Це точно? Пробач. Ні, ну з дитини дивились саме вдома. На новорічні от свята, якби вирішили подивитися щось позитивне. Та розслабся, я знаю, де є не настоящі. Мабуть, стара добра класика, американська класика, я вважаю. Так, чим можу допомогти?
Перепрошую, що потурбувала, але я забула ключ від вхідних дверей, тож мусила натиснути на ваш дзвінок. Мені дуже незручно. Все гаразд. Не радянська класика, де всі завжди страждають, все погано, щось таке дуже депресивне, психологічно нездорово. Я вважаю, що американські такі старенькі фільми, яким 20, мабуть, 30 років, і це зараз... І відволіктися, і подивитися іншим, з іншого боку, це, вважаю, саме те. Здається, що було б непогано передивитися усю серію «Гаррі Поттера». Це така магічна, казкова історія, котра стане в нагоді більше юним телеглядачам. Ось. Так, після такого опитування я прям відчуваю, як Іванка зараз почне мені знову розповідати, який я фанат Гаррі Поттера. Ось навіть люди пропонують його передивитися. А ти що все, я ще люди пропонують передивлятися взимку? Саму дому Гаррі Поттера і всі-всі-всі такі фільми. Просто нормальні люди це дивляться взимку, а ти це дивишся завжди. Не зрозумів зараз. Я дивлюся це також взимку. Зараз лютий. В чому проблема? Та ти ось рік дивишся по колу. День за днем, день за днем, день за днем. Неправда, до речі. Ну, подивимося, якщо ми сьогодні встигнемо поговорити про кіно і про все таке інше, і, можливо, я нас вразить у самісіньке серце. Я, звичайно, в це не вірю. Але все може бути. Як ото дощу лютому і все таке інше. Тепер мені хочеться ще більше дістатися до цієї рубрики фільмів з Яном Марковським, щоб ми могли обсудити, поспілкуватися з Іванкою про фільми. Сподіваюсь, ми до цього дійдемо, але я від Іванки не відстану сьогодні. А ти ніколи від мене не відстаєш, будемо відвертими. Твоя фраза, ось яка тобі запам'яталась, можливо, в фільмі найбільше, або з якого фільму? Блін, ну що таке? Ну це ж моя черга. Звичайно, це фраза, за яку ти зараз мене просто будеш, я не знаю, попилиш. А ну здивуй. На ти вгадай. Весь цей час завжди. Це фраза, яку сказав у Гаррі Поттері Снейп, коли його вбили, коли він говорив, що він весь час кохав матір Гаррі Поттера. Ну, оце так поворот. Запам'ятайте цей день. Іванка, яка постійно сміється з того, що я дивлюсь Гаррі Поттера, згадала Гаррі Поттера. Це дуже романтично, тому, ну, я не знаю, цей момент найкращий, мені здається, в усьому фільмі. Він дуже сумний, але він дуже романтичний. Мені подобається, знаєш, я ось чомусь, якщо б мене таке запитали на вулиці, я б, напевне, згадав, ось чомусь мені саме месники, якось ось фрази Таноса, там ледь не кожна можна згадувати якусь неймовірну. Але якщо так вбирати, ось ця фраза, там, я сама невідворотність, ось коли він там клацає пальці, ну, чудово, ну зрозуміло. Я сама невідворотність, мене тут про кохання, в тебе невідворотність. Ну, погодься, фраза чудова. Ну, звичайна фраза. Раз, сама невідворотність. Три слова, то навіть фразою важко назвати так, з натяжечкою фраза. Напевно, ти неуважно дивилася ці фільми, потім до фільмів ще дійдемо, але я зроблю тут собі пам'ятку, що Іванці потрібно запитати. Запитати. Добре, ми сьогодні говорили про дощ у лютому, тому я гадаю, що гарною темою буде поговорити про парасольки. Тому що 10 лютого прийнято вважати саме днем парасолик. Історики досі сперечаються, хто винайшов парасольку – китайці, єгиптяни, індійці чи греки. Наприклад, у Західній Європі парасоля з'явилася у Франції у 17 столітті і називалася парасоль. У французької сонячної парасолі верх робився з вищеного полотна, а ручка була кістяною. Спочатку парасоля служила для захисту від сонця і призначалася виключно для жінок. От так от. Як укриття від дощу парасолю вперше застосував англійський комерсант Джоан
Хенвен в 1750 році. Він не розділяв думки тодішньої знаті і протягом 30 років в дощову погоду завжди виходив на вулицю з чисто жіночим аксесуаром – парасолькою. Саме слідом за ним стали користуватися парасольками і інші чоловіки. Вже тоді винайшли складні парасольки, але сучасний вигляд їм надав Семюель Фокс в 1852 році. Він зробив каркас зі спиці металу, а всю захисну поверхню парасольки – з прогумованої тканини. У 1960-х роках парасольки стали робити з нейлону, який до цих пір залишається одним з найпопулярніших матеріалів при їх виробництві. Кілька цікавих фактів. У Китаї парасоля існувала ще в 11 столітті до нашої ери. Саме цей час вважається часом винаходу парасольки. Батьківщиною парасолі вважають Китай або Єгипет. У обох названих країнах парасоля вважалася символом влади. Тільки фараони або імператори і наближені до царственних осіб могли користуватися парасольками. І парасолі були 1.5 метри заввишки і важили 2 кілограми. А от в Індії символом багатства і влади вважалася парасоля. Чим знатнішою була людина, тим більше її свита мала право носити за ним парасольок. Володар мав 13 парасольок, що символізували сонце, і розташовані навколо нього 12 знаків зодіаку. Уяви собі, йде якась оцей володар, і за ним 13 парасольок. Я уявляю цю людину. То, не дай Бог, якийсь вітер, і все, нема нікого. Знаєш, якщо вони також були там 1.5 метри заввишки, по 2 кілограми кожна, йде людина, і дійсно, знаєш, там, здається, Мері Поппінс літала так на парасольках. Такі великі, не в Індії, такі великі, ото в Китаї. Та Єгипет. Ні, я скажу, якісь такі гарні. Якщо маленькі, тоді гаразд, але якщо такі, ну, от просто уявити по 2 кілограми, наприклад. Так і вигадали подорожі. Здорова яка, ну, долетиш кудись там, перша кругосвітня подорож на парасольки. Так. Звучить як план якийсь, знаєш. Геніально, ніколи так не робіть. Отже, ще є цікавинка. У Тібеті білі або жовті парасолі вважаються символами духовної величі, тоді як світській владі більше відповідають парасолі з павиного пір'я. Потім зі сходу парасолі перекочували в Древню Грецію, потім в Рим, де ними користувалися також лише жінки. У 1969 році Бред Філіпс отримав патент США на складну парасолю, яку компанія ТОЕС почала продавати в США в 1970 році. А у 2012 році на одному з бульварів міста Агеда в Португалії розташувалася яскрава і неповторна інсталяція, створена фірмою Секста Феїра, яка називається «Ширяючі парасольки». Дана інсталяція так сподобалася людям, що вона вже кілька років прикрашає вулиці міста, не тільки радуючи око великою кількістю кольорів, але і даруючи прохолодну тінь у жаркі дні або проливні будні. Вслід за Агедою весною 2013 року вулиця парасольок з'явилася в Анталії. Розташована вона в центрі міста, неподалік від Калеїчі і вулиці Ататрюка. Насамперед, вулиця парасольок вражає своїм оформленням. Близько 600 парасольок найрізноманітніших кольорів, які ніби ширяють у повітрі. Незважаючи на те, що парасолька вважається певним символом негоди, строкаті фарби, використані в оформленні, створюють атмосферу веселощів і безтурботності, і зовсім не нагадують про дощ. Хоча є в них і практична функція – порятунок від настирливого сонця. Ну, я дуже часто зустрічала в інтернеті ці фотографії, світлини різноманітні, де ці вулиці парасолік, з купою парасолік, і це дійсно неймовірно гарно, мені дуже так, подобається. Так, я зрозумів, про що ти, я також бачив всі ці фото. Дійсно, воно виглядає, ну, неймовірно, щось ось в цьому є. Воно, знаєш, ніби виглядає просто, так, але в той же час ось щось в цьому є, якесь таке дизайнерське, цікаве, ось якийсь заглиблений воно сенс, навіть настрій якось підіймає. Ти дивишся на ці яскраві королі, королі яскраві сидять, кольори, і тобі якось легше стає на душі, якось приємніше, хочеться посміхнутися, хочеться подивитися ще. Ну і, власне, яскраві фарби також додають такого оптимізму. І далі ж ми дізнаємося про те, які ще історичні події сталися 10 лютого. Дивіться у нашому дайджесті. У 1635 році засновано Французьку академію провідне наукове товариство Франції, спеціалізоване в галузі французької мови та літератури. У 1810 році відбулося урочисте відкриття Одеської опери.
1922 рік. У США відбулася перша у світі радіотрансляція повного симфонічного концерту. У 1957 році стартував перший Кубок африканських націй в Судані. У 1992 році Україна встановила дипломатичні відносини з Республікою Корея. У 2009 році на орбіті Землі відбулося перше очевидне зіткнення штучних супутників за всю історію космонавтики. Іванка, напевно, підбираючи ці події, випадково згадала Кубок африканських націй. Я ж випадково, я просто беру собі, вигадую, які ж то події сталися 10 лютого. Я беру те, що дійсно існує. Якщо воно було, воно є у нас в дайджесті. Як можна випадково вибрати? До речі, зараз також проходить Кубок африканських націй, чому я про нього і згадав. Не пам'ятаю тільки там, хто мав зіграти в фіналі. Ти у мене питаєш, хто в фіналі в 57-му році грав? Там... Я тобі про зараз, а ти про 57-й рік. Я думала про 57-й, думаю, господи божечки. Ну, я провів трішки аналогію минулого і сучасності. Іван, ну що це як завжди? Я зараз проведу аналогію, яка з'єднує не минуле і сучасне, а велике і маленьке. Ну, почекай. Давай трішечки потягнемо з цією новиною. Мені здається, цю новину 100% має читати Іванка. Вона просто чекала. Якщо ви пам'ятаєте, навіть просила запустити цю лінію. Просила, я благала. Благала, так. Тут ще можна було б, напевно, десь вставочку, знаєте, поставити з... наших попередніх марафонів, з наших попередніх годинників, і ви побачите, наскільки це важлива така новина для Іванки. Ну, звичайно, Іванко, важливо. Звичайно, просто... важливо. Я живу у Синельниковому, мені треба якось добиратися до Дніпра. І я так заздрила, ото, що на Кам'янське пустили Дніпро-Сіті-Експрес, я питала, ну коли ми? Чому вони, а не я? Чому? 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 І тут раптом відкриваю я сайт «Укрзалізниці», розділ новин, і що я бачу? Дніпро-Синельникове. «Укрзалізниця» анонсувала другий маршрут «Дніпро-Сіті-Експрес». Боже, як я раділа. Я раділа так, як не радів ніхто нікому, щоб така трапилася ситуація. І отже, що стало відомо? А відомо стало, що невдовзі до роботи стає модернізований електропоїзд виробництва 2006 року, який отримав уже звичні опції. Пандуси, місця для проїзду людей з інвалідністю, інклюзивні вбиральні, навігацію шрифтом Брайля, кріплення і локації для велосипедів, порти Type-C і USB для зарядки гаджетів. Також зазначається, що це вже третій електропоїзд постійного струму для потреб Придніпровської залізниці, який на початку 2024 року модернізували на потужностях «Укрзалізниці». Невдовзі він разом із напарником, таким же електропоїздом, покладе початок фазі 2 проєкту «Дніпро-Сіті-Експрес», сполучаючи Дніпро та Синельникове щоденними тактовими рейсами. І я тепер благаю про час, коли має їздити цей електропоїзд. Отже, мені потрібно десь о 7 ранку, щоб він виїжджав із Синельникового, і десь о 8, щоб я була у Дніпрі. А назад десь о 5, нехай він виїжджає, і десь о 6, щоб я була вдома. Якщо вам не складно, то будь ласочка, дослухайтесь. Я просто, я ж кажу, ця новина виключно для Іванки. Дивіться, скільки позитиву. Для Іванки і 30 тисяч людей, які також живуть у Синельниковому. Мене зараз цікавила ось твоя історія. Просто, я ж кажу, я пам'ятаю... Моя історія – це щастя. От не дає просто сказати це слово. Це щастя, це Але радість. Гаразд, вибачимо її. Тут просто така радість, тут не можна забрати як слово. Як мало людині потрібно для щастя. Ви уявляєте собі, що «Укрзалізниця» запустила другу фазу «Дніпро-Сіті-Експрес»? З приводу часу ти влучно зауважила. Може, там, знаєш, є на сайті «Укрзалізниці» якось... фідбек, щоб там, коли має бути, коли вам там потрібен цей поїзд, пошукай, можливо... Ще немає, якщо буде, я буду їм писати, телефонувати, записувати відеоповідомлення, нащо воно вам надо, шановна Укрзалізниця. От просто беріть у той час, що я сказала, він нормальний, і все буде добре. Іванка наступного годинника. Так, ну я там... Додзвонилася, вони погодилися зі мною, сказали, гаразд. Я буду ці всякі хлопушки відкривати, конфеті, бенгальські вогники. І радості буде. І це буде, напевне, головна новина
нашого наступного. Цей годину. День потім увійде у той дайджест історії історичних подій, що сталося в той день. І в календар, напевно, Іванка так прийде і червоним введе, і потім скаже, ось цей день прийде, ось так з календарем так, буде розповідати. Буде. Що ж, рухаємось далі. Більшість українців, які приїхали до Польщі цієї зими, з Дніпропетровської області. За даними опитування з Дніпропетровської області, до Польщі цієї зими переїхали 9,82% українців, з Хмельницької 6,8%, з Івано-Франківської 6,3%, Львівської 6,5%, Волинської 5,79%. Найменше до Польщі взимку переїхало киян і жителів Криму, менше 1%. Серед опитаних 52,64% жителі міст, 17,63% приїхали з селищ і 29,72% із сіл. Офіційно працевлаштованих українців у Польщі до кінця 2023 року 750 тисяч. Від 1 мільйона 125 тисяч усіх працюючих іноземців. Ну, нормально. Солідна цифра, до речі, так звучить, і Дніпропетровщина в лідерах. Дніпропетровщина в лідерах. Дніпропетровщина дуже велика область, тому не дивно, що стільки людей переїхало, особливо те, що наша область знаходиться у зоні наближеної до бойових дій. Постійно трапляються різні і прильоти, і обстріли, тому не дивно, що люди виїжджають у більш безпечні місця. Тут взагалі так дивно нічого немає, тому будемо рухатися, напевно, до нашої наступної новини, яка може бути не для всіх позитивна. Хоча, я скажу навіть так, шановні, точно не позитивна. Зараз почуєте, як я в кінці вам скажу, що позитивного у цій новині. А новина у нас така. Дніпроводоканал підняв тарифи. У Дніпрі зросла плата за обслуговування абонентів, які користуються централізованим водопостачанням. Тепер для мешканців багатоквартирних будинків плата за абонентське обслуговування водопостачання буде складати 18 гривень 54 копійки, а за абонентське обслуговування водовідведення – 17 гривень 46 копійок на місяць. У разі наявності у будівлі вузлів комерційного обліку води для населення тариф буде ще вищим – 19 гривень 92 копійки та 17 гривень 46 копійок відповідно. Для приватного сектору при наявності вузла обліку плата за абонентське обслуговування водопостачання складатиме 36 гривень 98 копійок. В разі, якщо домоволодіння підключено до каналізаційних мереж КП «Дніпроводоканал», споживачу нараховується ще плата за абонентське обслуговування водовідведення в розмірі 17 гривень 46 копійок. І що хорошого, скажете ви в цій новині? А те, що ви живете не в Синельниковому і у вас куб води не коштує 70 плюс гривень. Хорошо ж? А я трошки фінанси підбивав, там рахував, що я там маю заплатити. Буду от якби ви платили інше. За куб 70 плюс гривень, от і ніякі абонплати вас би особливо не лякали. У нас абонплата там також щось 39 гривень чи 37 гривень, але це не що у порівнянні з ціною за воду. Вода у нас золота. А вона дійсно золота чи... Ну, вона така риженька подекуди, трошки схожа на колір золота. Але, ну, я... Позолота, може. Позолочена, так. Позолочена вода. Угу. А звучить... Ось тому така і ціна, напевне. Так ти це, може, її там береш, там, від хімічні процеси, потім там отримуєш там грами золота, здаєш, отримуєш ось цей кешбек. Ну, ти зрозуміла. Ну, це мій план, як купити автівку. В принципі, ти щойно його розкрив. А от воду я п'ю на роботі, дуже смачна в Дніпрі вода, мені дуже подобається пити на здоров'ячко. Про золото можемо поговорити ще. Знаєш чому? Тому що яхтсменка з Дніпра виборола золото на етапі Кубку Європи. 24-річна дніпрянка стала найсильнішою в класі вітрильників ALCA6. Змагання проходили в португальському місті Портіман. Загалом в етапі Кубку Європи взяли участь 160 спортсменів з Чехії, Німеччини, Франції, Іспанії, Ірландії, Португалії, України, Швеції та Нідерландів. Торік Софія Науменко стала чемпіонкою світу в неолімпійському класі яхт RC Aero 6. Тренує яхтсменку Олександр Герасименко. Тож, вітаємо від щирого серця. Золото для Дніпра – це дуже круто. До речі, помітив, знаєш, цікаво, що в Україні останнім часом, ну, чимало золотих медалей і різних нагород. Знав, мало чи немало? Немало. Немало, я б сказала, навіть багато.
Немало, я не можу не згадати тут, що і нещодавно ще й Могучих там виграла чергове золото з черговим рекордом, але ви це бачили в моїй програмі. Повторюватися не буду. В моєму марафоні повторюватися не Іванка будемо. Іванка косплеїть просто. Так, звичайно. Ні, перемог у нас дійсно дуже багато. І золото, і срібло, і бронза. Дуже добре себе показують як наші спортсмени, так і наші параспортсмени, наша паралімпійська збірна. Наші паралімпійські спортсмени також на минулого тижня багато здобули нагород і у волейболі, і шпажистки наші відзначилися перемогами. Навіть дві з них подвійне місце перше зайняли. Тому є чим пишатися, і ми дійсно цим пишаємося. Але ми не хвастаємося, ми просто пишаємося. Тому що є у нас і хвальки, і хвастуни, і самохвали, а ми не такі, ми порядні. А от все про вихвалясиків знає наша Ксенія Тараненко, тому зараз будемо її слухати. Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про вихвалясики. Коли потрібно хвастати, хвалити самого себе, своїх близьких чи щось своє. Про таких кажуть хвалько, хвастун, чванько, вихваляка чи самохвал. У таких ситуаціях нам знадобляться прикметники вищого ступеня порівняння. Нагадаю, що вони утворюються або за допомоги суфікса «ш» або «іш» – тонший, красивіший, чи додаванням слів «більш-менш» – менш тонкий, більш красивий. Та не забуваймо, що вживаючи у реченні прикметник вищого ступеня порівняння, його завжди потрібно узгоджувати в роді та числі з іменником, а також обов'язково додавати прийменник. Вислови на кшталт «талія тонше твоєї», «зуби біліше снігу», «малюнок красивіше твого», «знання краще твоїх» помилкові. Вочевидь, вони виникли як кальки з російської мови. Виправляємо. Талія – жіночий рід, тому тонша, ніж у тебе. Зуби – множина, біліші за сніг. Малюнок – чоловічий рід, красивіший від твого. Знання кращі, глибші, міцніші, ніж у тебе. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, що вихвалятися не дуже добре, але вже якщо беретеся порівнювати, робіть це так, щоб ваша мова була кращою, красивішою, ніж раніше. Що ж, ти хочеш, щоб я оце розпочинала? Ну гаразд, вмовила, вміє Іванка вмовити одним. Ну ти ж любиш, мені здається, найулюбленіша твоя рубрика – це, звичайно, цікавинки зі всього світу. А от ця тема тобі також завжди дуже подобається. Ну я її, знаєш, сприймаю, напевне, більше як якийсь стендап-момент. Тому що тут можна чудово посміятися, навіть поплакати зі сміху, уточню на всяк випадок. І тоді розпочинаємо. У НАТО вчать ЗСУ страшним смертоносним бойовим технікам. Це маніпуляція. Брехня наступна. Інструктори НАТО вчать українських військових кричати, бити ногами, показувати язик і корчити гримаси. Так російські телеграм-канали описують відео, на якому зображене виконання ритуального танцю хака. Ну, а правда у нас наступна. Хака – це традиційний танець новозеландського народу маорі, яким воїни залякували ворогів перед боєм. Зараз цей танець виконують, зокрема, на публічних заходах. Новозеландці не вчать українців кричати на ворога і показувати язик, а всього лише діляться своїми традиціями. А про високу якість навчання воїнів ЗСУ за стандартами НАТО свідчать хоча б втрати російської армії, які становлять вже майже 400 тисяч осіб. До речі,
речі, про традиційні танці. Я, знаєш, що завжди згадую, коли бачу всі ці танці. Яка збірна на чемпіонаті світу по футболу танцювала? Я не пам'ятаю, яка, але 100% там хтось танцював також дуже класно. Ну, я знаю, на останньому чемпіонаті світу в 22-му році танцювала збірна Бразилії, якщо ти про неї. Бразилія і ще хтось танцював. Я просто пам'ятаю ці танці, потім ще скільки сила Селена мемів була, ну, з ним, але це трішечки класика. Інше. Але, ну, це така дійсно стала традиція, яка проявляється всюди. І, ну, звичайно, не дивно, що там такого не знають і вважають, що їх вчать танцювати, кричати, щось таке інше. На Росії так думають. Ну, господи, ну, не знають, так не знають. Але ми все знаємо, і насправді дуже круто, що наших військових не лише вчать знанням певним військовим, яким знадобляться на фронті, але й діляться своїми власними традиціями. Це ж найголовніше, це ж такий зв'язок. Це те, що ми казали на початку програми про обмін культурами. Так. І дійсно цікаво, навіть виглядає, знаєш, коли ви ділитеся не тільки, знову ж таки, як ти сказала, військовими якимись вміннями, навичками. Я впевнений, що українські воїни теж там можуть навчити там новозеландців, наприклад, так. І зараз ви отримуєте не лише там обмін досвідом в цій сфері, а ви ще отримуєте культурний обмін. Мені здається, українці одразу, коли приїжджають там кудись за кордон, перше, що готують – борщ. І я дуже хочу, щоб наші ще його пока навчили новозеландців. Нехай в них буде також така якась традиція. Бо їх вчать, і вони вчать. Було б дуже гарно. Хоча мені зараз дуже багато в тіктоці попадається зараз якийсь тренд танцювати український гопак. Де його лише не танцюють? На фоні Ейфелевої вежі, на фоні Білого будинку, всюди люди танцюють гопака. І це як професійні якісь танцори, так і просто люди, які люблять і підтримують Україну. Виглядає дуже гарно. До цього додам, а уяви ось поєднання, можливо, українського гопака з цим танцем хака. Якби, можливо, було, знаєш, якийсь саме виступ там на сцені, поєднання ось таких двох, ну, скажімо, доволі різних культур, так, як би це виглядало? Ну, мені здається, доволі непогано, але це вже така, дійсно, постанова якась театральна, така гарна, якій треба виступати там на сцені, показувати всім. Про це можна подумати після війни, чому би і ні, потім всім зібратися, з ким вони працювали, хто їх вчив, і зробити якусь таку спільну культурну традицію. Зараз ремарка для театралів. Якщо ви нас дивитеся, записуйте безкоштовні ідеї Яни Іванка. Будь ласка, кожної суботи у програмі «Годинник». Минулого разу ми, здається, писали сценарій для фільму, якщо не помиляюся. О, Боже, не треба знімати фільми за нашими сценаріями, будь ласка. Це... Чому ні? Ну, це ж людей можуть потім забрати, лікуватися, якісь психіатричні заклади. Не робіть цього. От, краще слухайте щось нормальне. Так, ну, у нас є ще фейк. І він ось такий. Зеленського в Роботиному не було. Це постановка. І брехня наступна. Президент України насправді не з'їздив на передові позиції українських військових у селищі Роботине, а всі фото і відео звідти постановочні, відзняті далеко в тиловій зоні. Так пишуть російські інформаційні смітярки з посиланнями на слова колаборанта Рогова. Правда наступна. Очільник української держави був на передових позиціях в селищі Роботине, а саме в розташуванні 65-ї окремої механізованої бригади. Про це свідчать дописи на сторінках у соцмережах президента Зеленського, на сторінці Офісу президента. Факт самого перебування Зеленського у своєму розташуванні підтвердили і воїни 65-ї окремої механізованої бригади, оприлюднивши відповідне відео у Фейсбук. Поширений фейк – це чергова спроба Кремля принизити українського президента, вставити в вище полівниці, виставити політичне керівництво України боягузами та посіяти сумніви серед українців у правдоподібності візитів президента на передову. І тут одразу хочу, знаєш, так процитувати, можливо, трішечки десь мова оригіналу. Це так цікаво спостерігати за тим, коли фейкороби кажуть, що ми робимо фейки в той час, і ще й кричать фразу «Ви все врете!» Ось оця фірмова їх фраза. І просто будь-яке фото-відео вони постійно списують на фейки. Я це помітив, до речі, давно. Це просто можна про це, напевне, не те, що окремий годинник цьому там якось розписати по хронометражу програми, так, а навіть ще трошечки більше. Ну, знаєш, просто мені більш цього цікаво, як у ці військові, до яких приїздив президент, читають про те, що то фейк. Ну, так, почекай. Перед нашою рубрикою я сказав, що це можна підняти настрій. Можливо, ось для можливо, цього як так, варіант. Так, чому би ні? Настрій.
Наступний фейк. Українському волонтеру разом з подякою від Збройних сил України прийшла повістка. Це черговий ворожий фейк. Брехня наступна. Волонтеру з Кропивницького Владиславу Василенку разом з подякою від ЗСУ прийшла повістка. Таке відео поширив на своєму телеграм-каналі колаборант Рогов. Я дивлюся, цей колаборант прям штампує новини. Ну, потрібно ж відпрацьовувати їхню методичку. Ну, напевне. Якось так. Ну, правда у нас наступна. Документ, який продемонстрований у відео, містить низку помилок, на які звернули увагу факт-чекери проєкту «Без брехні». По-перше, у повісті згадується місто Кіровоград. Це стара назва Кропивницького, яку в офіційних документах не використовують ще з 2016 року. Також на документі немає печатки РТЦК. Також у тексті вживають термін «комісаріат», хоча в Україні замість них функціонують ТЦК і СП. Прізвище волонтера Василенко вжили без відмінювання, згідно з нормами російської мови. А в українській мові прізвище на «ко» відмінюється. Тож відео – це неякісний фейк, спрямований на дискредитацію ЗСУ. Я б ще додала черговий неякісний фейк. З приводу неякості, так, ти маєш рацію, знову ж таки, Кіровоград, Кропивницький, гаразд. Це, можливо, там спишемо їх на їх там топографічну якусь незрозумілість, я б сказав слово, але не можу, бо прямий ефір. З приводу того, наскільки... Варто взагалі згадувати, наскільки вони допускають там якісь банальні помилки в банальних класика, словах. І так всі знають, що... Ну, я ж дуже, кажу, дуже чи варто це взагалі згадувати, тому що, ну, видно, що вони не стараються. Не стараються. Без душі якось вони все це роблять. Ех. Ну, хоча б, знаєте, відкривали Google, Яндекс, перепрошую, перевіряти правопис українських прізвищ, якби перед тим, як створювати ось ці фейки, щоб не було, ну, прям зовсім настільки смішно і настільки легко їх розпізнавати. Ну, все. Досить про фейки. Давай краще переходити вже про до твоєї найулюбленішої рубрики. Зараз ми будемо дізнаватися цікавинки зі всього світу. І перша у нас ось така. Жінка розлучилася з чоловіком через те, що він не приймав душ і рідко чистив зуби. Мешканка Анкари також жалілася, що її обранець носить один і той же одяг протягом 5 днів. Її звинувачення підтвердили свідки, а також колеги чоловіка. Суд став на сторону жінки і ухвалив рішення про розлучення, присудивши їй компенсацію у розмірі 500 тисяч лір. А можна я не буду коментувати? Я просто не знаю, що тут сказати. А можна, ти б міг жити з жінкою, яка не приймає душ і не чистить зуби? Тут розумієш, просто питання в тому, що в мене таке питання. Там жарко. Як таке можливо? В мене іншого зараз питання немає. Тобто є такі люди, я ось з цього дивуюся. Люди? Ти влітку не їздив у маршрутці по місту? Є такі люди? Є такі люди, на жаль, їх дуже багато. І вони всі кудись їдуть і їдуть, їдуть і їдуть. І 100% не митися вони кудись їдуть, вони просто їдуть. Знову крик душі від Іванки, а я поки що скажу, що я влітку люблю пройтися якимось парком, пішочком, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Свіжим повітрям. Молодець, якби я зранку йшла пішки, щоб подихати свіжим повітрям, я б на роботу приходила ввечері і не факт би, що дійшла. Тому я краще поїду, помучаюся. А от чому жінка може розлучитися з чоловіком, який, судячи з усього, неприємно пахне, а людина не може розлучитися з пасажирами маршрутки, які їдуть разом з нею? Чому? Несправедливо. Давай віднесемо це питання до розряду десь там риторичних якихось. Як знайдеш на нього... Вони життєві! Як знайдеш на нього відповідь, ми обов'язково це обсудимо. Тому так доручаю тобі ось якусь... Коротше, ти щось вигадаєш, ти в нас талановита, і тому я пропоную вмовила залишити це тобі. Вмовила Укрзалізницю, вмовлю і суд. Так, Іванка наступна. Я змогла, я домовилась! Так. Трішечки відволікли. Що ж, далі. Шон Джи так переживав через розлучення, що встановив світовий рекорд.
подолавши висоту Евересту всередині будинку. 37-річний чоловік піднімався і спускався сходами у своєму заміському будинку. Так він пройшов 11,8 миль за 22 години та 57 хвилин. Це дорівнює понад 32 будівлям Empire State Building. І далі його цитата. «Мені просто потрібно було відволіктися від ситуації», – прокоментував Шон свою пригоду. А тепер мені цікаво. Та жінка, що розлучилася з чоловіком з попередньої новини, і цей чоловік, який переживав розлучення і ходив по будинку та стільки багато, що встановив світовий рекорд? Чи вони ті чоловіки, жінка, чи ні? Хоча, Боже, уяви собі, якщо він не миться, оце ще й пройшов висоту Евересту всередині будинку. Чи, до речі, знаєш, так, там же ж розлучення, і тут ось це хождіння. Почекай, а може в них взагалі якийсь там план був встановити світовий... Потрапити у новини обох і обидва потрапили. А може в них якесь парі було, якщо це там, як ти кажеш, вони там разом парі... А чому би і ні? Хто більш якусь ситуацію вигадає? Боже, які інтриги почалися. А можливо це взагалі... Просто нас тут немає, в якому місті цей Шон Джи живе. Можливо він не в Анкарі? Де може жити людина з прізвищем Джи? Давай так, непогане... Смельниковому. Непогане, до речі, припущення з приводу того, що, можливо, вони якось пов'язані. Мені здається, вже у нас з Іванкою своя якась така маленька програма. Вигадуємо все разом, якось назвемо це так. Вже, розслідування розпочалося. Або розслідування. Ой, зараз у нас буде ще одне розслідування. Зараз нам треба хтось з наших колег, які ведуть ці всі програми про розтрати бюджету і все таке інше. А знаєш, чому? Кому з них телефонувати? Телефонуй Назарову. Назаров, приїжджай. У нас наступна новина. 465 тисяч євро на тунелі для жаб. Стільки коштів платників податків витратили у Гамбурзі на абсолютно безглузду затію. Ідея належала місцевій партії «Зелених». Вони використали майже 500 000 євро, хоча спочатку планували 200 тисяч, щоб збудувати 4 тунелі для жаб і тритонів, аби захистити їх від автомобілів. При цьому у 2021 році зоохисники нарахували в Гамбурзі всього 616 жаб. Уяви собі, кожній Михайло жабі... Михайло сказав, що він виїжджає в Гамбург, там майже з нами зв'яжеться. Майже по 1000 євро за жабу. Непоганий бізнес. Угу. Я тунелі для жаб. Що відбувається з цим У нас сьогодні світом? Якісь такі новини ранкові, що я навіть не знаю, як про це, на це відреагувати банально. Типу, одна новина краще іншої, назвемо це так. І, ну, півмільйона. Півмільйона євро. На тунелі для жаб. Так, на тунелі для жаб. Я не знаю. Ну, давай читай вже наступну новину, бо вона моя взагалі топова за весь сьогоднішній випуск. З приводу цієї новини, вона також мені, так скажімо, потрапила в око і тут... Вона класна, давай. Скажімо так, вона дуже незвична. А все в тому, що в Індії голуб провів 8 місяців у в'язниці, бо його прийняли за шпигуна. Птаха виявили в передмісті Мумбаї і прийняли його за китайського шпигуна. Підозри викликали два кільця на лапах голуба – мідне та алюмінієве, а також написи китайською на внутрішній стороні крил. Під час розслідування виявилося, що птах просто брав участь у перегонах у водах Тайваню, але в якийсь момент покинув дистанцію і полетів на зустріч пригодам. 8 місяців взагалі, а скільки живуть голуби? Цього, до речі, не знаю. Мені цікаво просто, як можна було здогадатися, ну, поки Іванка перевіряє, як можна було взагалі побудувати таку теорію про голуба-шпигуна. Тут ми вже підходимо там до нейромережі, там ось цього, там, до речі, ми з Іванкою теж колись спілкувалися про... коли машини розпочнуть війну з людством, так, пам'ятаєш, спілкувались ніби. Але тут трішечки якби регрес, напевне, що шпигувати голубами, але по виразу обличчя Іванки я прям бачу, що вона хоче сказати, скільки таки живуть голуби.
Ну, дивися, тут такі різні цифри. Отже, у природі середня тривалість життя птаха становить зазвичай не більше 3-5 років. Тож, можливо, цього голуба вкрали майже половину життя. При розведенні в домашніх умовах вони часто доживають до 15-річного віку, а окремі особини – і до 35 років. Уяви собі, голуб 35 років. Шпигун зі стажем. Шпигун зі стажем. Ну, я ніколи не думала, що в Індії взагалі будуть звертати увагу на якогось голуба, неважливо на якого. Я дуже багато дивилася різних відео, я дуже люблю ці тревел-шоу про Індію, коли туди їздять, коли їздять не лише у ці туристичні райони, а в трущоби, коли дивляться на різні касти, які кажуть, що нібито в Індії відмінили, а насправді все як було, так воно і є. І там в деяких таких місцях голуб – то взагалі їжа. Якась, а не просто там якийсь птах-шпигун. Тому мені дуже цікаво, передмістя Мумбаї, там також немало всіляких трущоб. Хто його там зловив? Нащо його там зловили? Чому шпигун? Чому Китай шпигує за Індією взагалі? Що відбувається з цим світом? Ну, там, якщо не помиляюсь, у Китаю з Індією є якісь там територіальні претензії, але тут трішечки є інша програма. Мені цікаво, знаєш, саме так, як вони здогадались, наприклад, що це саме цей голуб шпигун, а точно такий десь праворуч або ліворуч від нього не є там шпигуном. Так, як вони слідкували за ним? Моя. Тут саме цього голуба ти сам читав написи китайською на внутрішній стороні крил, і там 100% нема, де інчайна було написано, судячи з усього. Ти розумієш, це вони так сидять в умовному біноклі, так, і ви бачите, летить голуб. Ага, там щось китайського, напевно. А може той голуб просто прилетів кудись, ходив, там курлип-курлик, крильцями махав-махав, і там сидить такий коп, дивиться на нього, такий, щось в нього є на крилі, і блищать оці браслети чи кільця, що там в нього на ногах одно алюмінієве, да? Інше якесь мідне. І він такий, як його схопив, як побачив написи, все-таки закривайте Індію. Все. І тікають з міста, трущоби палають, туристи ховаються в готелі. На готель голубі летять, щоб того голуба врятувати, бо він насправді був шпигун. Його жінка вдома ждала з голуб'ятами. Він не прилетів і все. Боже! Боже, що ж там може відбутися? Пам'ятаєте, я казав про сценарії, і схоже, дійсно, ми таки будемо створювати, якщо не фільми, то якісь серіали. Перестати приймати ті ліки, які я зараз приймаю. Заспокійливі не працюють, шановні. Ну, ми знову вигадали якийсь дуже цікавий фільм, тому якщо хтось забажає ризикнути та відзняти щось таке, не треба. Але якщо ви бажаєте, то, ну, будь ласочки. Ти знаєш, напевно, вже трейдмарк нашої програми. Я віддаю вам всі авторські права, але мені 5% з прибутку. Заздалегідь. Зараз. З приводу того, що так, що ми в прямому ефірі транслюємося, всі це запам'ятали, і сценарій також встигли записати, напевне. Потім я нагадаю, що можна переглянути це відео на YouTube і детально записати все, що ви не встигли під час прямого ефіру. Ну, якщо ми вже заговорили про серіали, то чому ж ви нам все ж таки сьогодні не приділити час кінорубриці? Трохи пізніше ми подивимося «Голлівуд експрес Україна» Яна Марковського. А зараз давай, кажи, що ти дивився? Отже, два нюанси. Я не дивився ще раз «Гаррі Поттера». Це важливо. Ага. Інше, я все ж таки подивився те кіно, яке хотів подивитися. Але цікаво... Але забув. Ні, в мене питання. Чи дивилася ти, можливо, це кіно, щоб не було спойлерів «Аквамена» другого? Так, не надо. От ти подивився кіно, яке ще, до речі, не вийшло на блюрей. Де ти його оце дивився мені? Ти в кіно ходив? Нічого собі, що ти собі дозволяєш? Оце треба працювати, дом, робота, дом. На яких кіно? Почекай. Ну, тобі сподобався чи ні? Субота ранок. Давай, я закрию, закрию вуха, не буду слухати. Захотів підготуватися, я знав, що день кіно, потрібно було до чогось підготуватися, бо знову будуть жарти про Гаррі Поттера. Ну, вони і так були. Вони будуть в будь-якому випадку, не дивлячись ні на пору року, ні на те, що ти дивився. Взагалі ні на що. Вони просто будуть існувати. Отже, тобі сподобалось? Так, власне, мені фільм дуже сподобався, але якщо... Як би, там була колишня Джонні Депп? Без спойлерів. Так, ну, актриса була чи не була там та? Була. Фу, не буду дивитися.
Тоді можна спойлерити чи як? Ну, розповідай, господи. Ну, що сказати, фільм мені сподобався. Є там деякі перегукування з першою частиною, з цікавого там... Як неочікувано, це ж як «Момент 2». Звідки там перегукування з першою частиною? Занадто душно, треба вимкнути ще один кондиціонер, будь ласка, можна. Так от, в нього з'явився син, Артур молодший. Ну, знову ж таки... Я вони також, я дивлюся. Креативно так, підбирали. Я, з цим, я теж такий думаю, так, а як же назвуть молодшого хлопчину? Як от, ти гадав його назвати? До речі, я б так, знаєш, думаю, сижу, думаю, що щось відчуваю, що назвуть Артур, і потім Артур молодший. Я такий, а, ну просто геніально Артур було це. Юніор. Було геніально так назвати. З приводу сюжету фільму не буду тоді тобі спойлерити, ти все одно, ну, я думаю, класно, подивишся. Ну, класно, спецефекти класні чи ні? Можливо, наші глядачі просто також ще не дивилися, бо це занадто свіжий фільм. Фільм, так, класно, мені сподобалося, і ще скажу, що там знайшли там ще одну там чарівну виделку, можна їх так буду називати, без усього. Це ти три зуби так називаєш? Так. Господи, а шановні люди, які випускають «Аквамена» і всі інші фільми цього кіно всесвіту, забороніть Яну дивитися ваше кіно на якомусь державному рівні. Чому заборонити? Що за вилки? Ну, називай три зуб. Ну, гаразд, хай буде три зуб. Увага! Не вбивайте нас, морські жителі. Доки Іванка хоче побувати в підводному королівстві. А як він мене втопив то щойно. Я Іванку не чіпав. Я ось тут сиджу. Хочу побувати в підводному королівстві. Я тобі хочу, знаєш, я зробив собі так дві заміточки. Там в одній сцені мені ось сподобалось. Знаєш, там була фраза така, коротенький діалог. Знаєш, про що я мрію зараз? Про підкріплення. Про великий жирний чізбургер. Піцу, папероні, стейк з картоплею. І я так думаю, що... Я так думаю, що я зараз також тепер хочу підкріплення і чізбургера, і всього іншого. Ні, загалом фільм тобі рекомендую, але сьогодні, напевне, «Гаррі Поттер» буде нас, скажімо так, переслідувати всю нашу програму, бо там... Я помітив таку відсилочку пасхалочку в українському дубляжі. Там була фраза «Можеш повертатися у свій Азкабан». Навіть таке було. Азкабан? А ти знаєш, що Азкабан – це в'язниця для їхніх всіх злодіїв? Взагалі завжди була. Кого їх? Злодіїв всіх. Ну, не знаю, я їх, це хочу побачити як відсилку на «Гаррі Поттера». Там була в'язниця, вона так і називалася Азкабан. Там сиділи найнебезпечніші маги, яких вони ловили. Там сидів і дядько ж Гаррі Поттера, той, який в собаку перетворювався. Ну, там всі вони сиділи. Я не за... Ти, схоже, не почула. Я тобі кажу, що в фільмі «Аквамена» була фраза «Відсилка на Гаррі Поттера». Господи, я думала, ти мені про Гаррі Поттера кажеш. Думаю, який Азкабан, Янчику? Друзі, я нагадую, суботній ранок, Іванка ще, напевне, каву не випила, трішечки... А ти мені приніс лише воду, жодної кави. Ну, тепер ти зрозуміла, так, про що йшла мова? Тепер так, Азкабан мені подобається. Ну, взагалі мені Аквамен завжди подобався і перший за гумор його, і взагалі мені подобався Аквамен як учасник всіх інших фільмів з кіно всесвіту. Він завжди якийсь веселий, такий розбишака, великий, важкий. Такий. Ні, рекомендую подивитися фільм. Дійсно сподобалось, дійсно круто було. Тому рекомендую переглянути. Потім я перевірю, як ти його переглянув. Поспілкуємось наступної програми. Я обов'язково перевірю. Я вирішила, що перевіриш ти, але я буду дивитися всі ці фільми, коли закінчиться війна, всі комікси. Тому почекай, я маю надію, що це буде дуже скоро, тому що я їх дуже люблю, тому будь ласочка. Як тільки перемога, так відразу все і дивлюся. А от зараз я дивлюся серіал. Він не супер новий, йому вже кілька років, але він досі виходить. Він називається «Лабрея». Це про те, як посеред Лос-Анджелесу появилася така величезна вирва, коли засмоктала чверть міста, і людей купу туди також засмоктала. І виявилося, що всі вони опинилися у тому ж Лос-Анджелесі, але 10 тисяч років тому.
вони потрапили у минуле. І там зараз йдуть дослідження, як, що там відбувається, як їх достати. Там люди виживають, на горі ще не всі, там тільки військові знають, що там відбувається, і те не дуже. Тому що там один чоловік може бачити якісь видіння в нього, що відбувається в тому 10-тисячному минулому віці. Ну, він дуже класний, він дуже цікавий. І тому, якщо вам нічого дивитися, і ви бажаєте подивитися серіал, який не буде вас чимось напрягати таким складним, важким, де є просто класичне якесь виживання, класичні стосунки, і класична, як завжди, катастрофа, то, будь ласка, Лабрея, рекомендую. Класична. Ну, класична. В цілому так, з тобою погоджую. А що в нас там далі по «Експресу України Голівуд»? Так, зараз ми будемо знову дізнаватися про чергового голівудського актора або голівудську відому людину, яка має українське коріння. Тобто її родичі давно-давно переїхали з України в Америку, там асимілювалися, народили дітей, можливо, діти вже народили онуків, але всі вони мають українське коріння. І саме вони стали великими, відомими людьми. Отже, «Експрес Україна Голівуд», дивимося. Голівуд – мека кінематографа та великий ярмарок амбіцій, зірок та слави. Один з сотень тисяч стає відомим, один з мільйонів стає зіркою. Український слід в історії Голівуду у проєкті «Експрес Україна Голівуд». Боярке – місто народження Євгена Ніколаєва, що переїхав до Штатів разом з усією родиною у 1992 році. Та вже за океаном змінив прізвище батька на дівоче прізвище матусі. Так світ отримав зірку рок-музики, що ніколи не забуває про свою батьківщину і на кожному альбомі видає декілька треків рідною мовою. Лідера гурту «Гогол Борделла» Євгена Гудзя. Він грає у кіно, гастролює, видає розкішні альбоми, що стають хітовими. Це саме про нього зняла свою дебютну стрічку «Бруд та мудрість» у якості режисера Мадонна, яка навіть записала разом з Євгеном декілька треків. Стиль своєї музики він визначає як циганський панк. І саме заради цього циганського панку зібрався величезний натовп у 2011 році у Москві та отримав пісню фанів київського «Динамо». Натовп був в шоці, а Гуц у гарному настрої. Про свою батьківщину він не забуває ніколи. І саме простого українського хлопця він грав у режисерському дебюті ще однієї голівудської зірки українського походження – Ліва Шрайбера «Все ясно». На відміну від Євгена, Лів Шрайбер народився у Штатах. Дідусь Ліва Шрайбера іммігрував з України задовго до народження Ліва. Але про своє походження Лів не забув. Саме в Україні відбуваються події стрічки, у якій Гуц і зіграв одну з головних ролей. Ім'я Лев змінено від Лев. Як сказала його мати, назвали хлопчика на честь Льва Толстого. Як сказав його батько, на честь акушера, що приймав роди. Батьки Ліва розійшлись, коли йому було 4. Він залишився з матусею та жив у Нью-Йорку. Щоб якось виживати, матуся Ліва, художниця Хелен, була вимушена працювати водійкою таксі. Лів, за порадою матусі, багато читав та дивився виключно чорно-білі стрічки. Його улюбленим актором був Чарлі Чаплін. Першою кольоровою стрічкою у житті Ліва були «Зоряні війни». Але матуся була не завжди поруч. У 12 Ліва спіймали на крадіжці, і його відправили на перевиховання у ашрам Шрі Ганапаті Сачідананді у місті Помфрет, штат Коннектикут. Допомогло. Він повернувся іншою людиною, вирішив стати сценарістом та письменником та цілеспрямовано йшов до мети. Єль, Королівська академія драми у Лондоні, та зовнішність змінила усе. Він зробив кар'єру актора. 90-ті він використав, щоб зробити собі ім'я. У новому сторіччі ім'я працювало на нього. Він отримав статус харизмата на ролі другого плана у великих стрічках та блокбастерах та актора, що може зіграти практично усе – від комедії та екшену до драми. 6 номінацій на «Золотий глобус», 4 номінації на «Еммі», нарешті 2 премії Венеціанського фестивалю за режисерський дебют «Стрічку все ясно». Вже багато років він у громадському шлюбі з голівудською зіркою Наомі Отс, з якою виховує 2 діточок. На наступний рік запланована повнометражна стрічка, що підсумує головну роль життя – Рей Донован, у яку він був занурений останні 7 років, і яка нарешті зробила Ліва справжньою зіркою.
Голівуд – мека кінематографа та великий ярмарок амбіцій, зірок та слави. Один з сотень тисяч стає відомим, один з мільйонів стає зіркою. Український слід в історії Голівуду у проєкті «Експрес Україна Голівуд». Далі буде. Що ж, друзі, на цьому наша програма буде завершуватися. Бажаємо вам на суботній вже день трошечки згодом всього найкращого, передивитися, можливо, нашу програму. І сьогодні для вас у студії працювали незмінно Іванка Гамірзоєва та Яна Андресенко.